Влада верифікує отримувачів субсидій, щоб порізати їх і забрати гроші. А на що всі ці гроші мають піти? А тепер ми знаємо відповідь. На зарплати влади. Маніпуляція. Влада планує верифікувати, чи дійсно субсидії отримують ті, хто їх потребує. Але Міністерство соціальної політики, яке виплачує субсидії, не має повноважень віддавати зекономлені гроші на зарплати чиновникам. Заборонено законом до ліквідації боргів по зарплаті виплачувати міністрам і керівникам будь-яких відомств бюджетних премії. Неправда. Борги підзвітних відомств не забороняють давати премії міністрам чи чиновникам. Хіба що керівникам держпідприємств у такому випадку можуть премію обмежити – до 20% від максимально дозволеного розміру. І якщо у наших сусідів з Восточної Європи, так називаємо, стоїмость землі вже сьогодні середня 10 тисяч євро за гектар… Неправда. Ціни на землю у країнах Східної Європи від 3100 євро за гектар у Естонії та 3400 в Словаччині до 7500 у Чехії та 10300 у Польщі, тобто 10 тисяч євро – не середня ціна.